Ситуація в інформаційному просторі Сміли стала предметом обговорення на зустрічі у форматі «Громадські діалоги». Ініціювали її громадські організації, підтримав пропозицію міський голова Олексій Ципко. Говорили тут про комунальне підприємство «Медіа-центр», а це телерадіомовна студія «Тясмин» та радіо ФМ «Тясмин». Винести цю тему у публічний простір спонукав тиск, який здійснюється на «Медіа-центр», розповсюдження неправдивої інформації про його діяльність та небажання депутатського корпусу виділити кошти на затверджену ним програму підтримки комунального підприємства «Медіа-центр». Учасники діалогу охарактеризували ситуацію в медіасередовищі міста зі свого погляду та висловили своє бачення діяльності мас-медіа. Протягом цих 20 років мене, як учасника громадської організації, це для мене важливо, для нас, як для колективу, відображення нашої діяльності було завжди оперативним, повним, достатньо кваліфікованим. І тому я на сьогодні хотів би підтримати цю редакцію, причому підтримати її і морально, і організаційно, і я як платник податків зацікавлений, щоб частина цих податків була використана на підтримку тієї частини діяльності, яка пов'язана з висвітленням як життя громади, так і діяльності виконавчих структур та органів самоврядування. Тому що мені здається, що завдання медіа не тільки висвітлювати, що робиться там, керівництво міста, а висвітлювати життя громади. І така функція виконувалася, і я з цієї точки зору можу тільки підтримати і рекомендувати, щоб на сесії це питання вирішувалося позитивно в сторону цієї редакції. Прикладів такої співпраці я можу навести співпрацю нашої організації «Територія гідності», керівником якої я є, і КП «Медіа-центр», в складі якої телестудія «Тясмин», газета «Сміла». Ми у вересні місяці започаткували проєкт. Раніше ми це не системно робили, тобто була співпраця, але не системно. У вересні місяці ми започаткували проєкт «Сміла інкогніта», і от якраз колектив під керівництвом Людмили Іванівни якнайактивніше нам допомагає. Ми провели вже декілька серій цього проєкту. Я вважаю, що вдало, і це людям потрібно. Люди приходять, люди цікавляться цими проєктами. Є в планах декілька серій нових зустрічей. Тому я вважаю, що з боку міської ради маємо теж підтримати цей колектив, тому що це колектив творчий, багато доробків в нього, і колектив, який може, вміє, в тому числі заробляти і фінансувати бюджет через податки, і паралельно займатися творчістю. Тому я вважаю, що маємо цей колектив зберегти і більше того підтримати їх на перспективу. У нас були різні організації. Була редакція газети «Сміла», була окрема телестудія «Тясмин» і було окреме дротове радіо міськрайонне. І ці три організації працювали різними колективами. І я думаю, якщо полічити, то там, мабуть, до 40 осіб було в цілому, якщо взяти. Оскільки все помінялося, життя пішло вперед і технологічно змінилися деякі процеси. Було у 2010 році створено комунальне підприємство «Медіа-центр», яке сюди війшла газета «Сміла» і ліквідована перед цим телестудія «Тясмин». До речі, це та телестудія, яка виникла найперша в нашому місті, їй майже 30 років. Я думаю, що у нас є тут, скажімо, батько цих організацій, Олександр Борисович Петькало, він може доповнити цю історію. Ми відродили роботу телестудії «Тясмин» у комунальному підприємстві і поставили мету, дійсно, дивлячись, як у нас нищиться дротове радіо, щоб у нас запрацювало своє FM-радіо. Ми доклали дуже багато зусиль. Я вдячна і депутатському корпусу, який підтримав цю ідею, і нас підтримав, в тому було рішення сесії міської ради про те, що вони будуть всіляко підтримувати і фінансувати, до речі, так і записано в рішенні, розвиток цього FM-радіо.
Оскільки нам дали частоту там в ліцензії було написано Кам'янка-Кам'янський район, то в цьому році ми із власних коштів підприємства заплатили за ліцензію, за додаток до ліцензії, де вказано впевнена територія прийому, в тому числі і Сміла, тому що передавач у нас потужний 250 Вт. Ми розпочали роботу Радіо ФМ у минулому році із серпня місяці, тобто ми вже працюємо більше року. Але ж, розумієте, штат на сьогодні колективу – це 5 осіб. Якщо не брати бухгалтера, бо, звісно, в неї своя робота, то 4 особи і одна людина на телебаченні, одна на радіо. Там, і ви ж самі розумієте, що це у нас є ще, до речі, сайт Сміла, який наповнюється щоденно, без вихідних, без свят, до 10 інформацій як мінімум. Це теж робота. І один кореспондент, вибачте, і на телебачення, на радіо, телестудія Тясмин нині виходить на обласному телеканалі Ельдана двічі на тиждень. Це теж, хто бачить у Ютубі наші сюжети, то ви ж не подумайте, що вони точно так же йдуть на Ельдану. Ільдана – це трошки інша ситуація, і для того, щоб вони туди вийшли, це теж треба докласти зусиль, це теж треба переробити ці сюжети відповідно до того вимог обласного телеканалу. Це зовсім інші сюжети, які по 10 хвилин, вони наповнені інформаційним змістом, те, що робилося за кілька днів, допустимо, у Смілі, основні події. Стали проблеми із фінансуванням. Чому? Ми не вимагаємо, щоб, як кажуть, міська громада оплачувала повністю нашу роботу. Ми самі вчимося, стараємося заробляти. Я приведу тільки такий невеличкий приклад, що в цьому році було заплановано згідно програми підтримки 460 тисяч на наше підприємство. З них було виділено тільки 200, а за 9 місяців ми заплатили 178 тисяч податку, і з цих 178 тисяч 92 тисячі у міський бюджет. Тобто для такої маленької організації я вважаю, що ми працюємо прозоро, працюємо достойно, ми встигаємо ще займатися і видавничою діяльністю. В цьому році ми на обласному рівні відзначені як краща видавнича організація Черкаської області. Ми видаємо книжки, ви всі їх прекрасно знаєте чудово. Це і Сміла, край Притясминський, це і Сміливі зі Сміли, яка, до речі, ця книга про бійців АТО, про наших майданівців, про тих, хто загинув, хто на фронті, про волонтерів. Вона отримала теж обласну краєзнавчу премію Максимовича. Тому нашу роботу помічають в області. Ми щорічно беремо участь у конкурсах журналістської майстерності. І в цьому році ми нагороджені 3 дипломами. Я не говорю про газету «Сміла», тому що вже ви знаєте, що друковані засоби масової інформації, вони згідно закону України про роздержавлення, вони роздержавлені. Тобто спочатку ми взяли свідоцтво на комунальне підприємство «Медіа-центр», стало засновником, не може бути міська рада засновником. Хоча я вважаю, що це неправильно, громада має право мати свій друкований орган, якщо вона цього бажає, тому що це кошти громади, вона повинна сама вирішувати, може вона мати цей орган чи не може мати. Але ж, на жаль, на сьогодні закон такий, що він вимагає, щоб всі друковані засоби стали приватними. Назвіть тих, хто проти вас. У нас є інші медіа, ви знаєте. У нас є приватне медіа. Я вважаю, що це лобіюється їхні інтереси. Ну, то може вас просто вирівнюють, щоб ви були в тих самих умовах, як і А вони? чому ми зараз не в тих самих умовах? Якщо в цьому Вони ж році приватні, ви приватна приватні. компанія в цьому році теж з міського бюджету отримала 100 тисяч гривень. Яка? Сміла ТВ. Є договори із цією компанією, і з цією компанією. Я також противник того, щоб медіа було в одних руках і тільки одна думка поширювалась в нашому місті. Але я не можу своїм підписом вирішити це питання. Це тільки юридична площина депутатів і Смілянської ради. От як стоїть питання. Переговорили зараз, це прекрасно, і я
йду і я поруч з вами. Але рішення щодо перечислення цих коштів залишається за депутатським корпусом. Людмила Іванівна не проголосувала за взяття боргу Енергоінвесту на бюджет міста чи іншого комунального підприємства. Зразу ж припинилася співпраця між міською радою і цим друкованим і медійним органом почали співпрацювати із смілянськими обріями. Далі з'явилася інформація про те, що приватне підприємство медійне звернулося до міської ради з інвестиційною пропозицією взяти цілісний майновий комплекс КП «Медіа-центр» в оренду для організації медійного процесу. Тобто, я розумію, якщо є якийсь майновий комплекс і він неефективно використовується, нема проблем. Є інвестор, готовий туди вкласти. Тут же ж виходить, що дві конкуруючі структури працюють на одному поверсі. Про ту не буду говорити, не знаю їхнього фінансового стану, але це фінансово стабільне підприємство, яке сплачує податки, працює по-білому, готує нормальний медійний продукт. І тут виникає питання, навіщо сюди вкладати інвестиції приватні, якщо просто є можливість заплатити цьому підприємству кошти за виконання робіт з боку міської ради, щоб ці кошти знову ж таки вернулися через податки в ту ж саму міську раду. Що тут незрозуміло? Тобто це ще підтверджує те, що з частиною депутатів лобіюються інтереси приватної структури. Останні роки, переживаючи війну в нашій країні, і ми бачимо, що медіа-засоби – це досить потужна зброя, якою можна просто нищити навіть цілі країни. І ми бачили, що медіапростір, російський медіапростір, як завоював розум і голови деяких людей на сході України. Тому інформацію отримувати повинні не з одного, так сказати, джерела, а з декількох. І чим, знаєте, от зараз останні часи ми дивимося той самий Фейсбук, більше багато інформації отримуємо. Дуже багато фейків, які видають інформацію, можливо, брехливу, і просто не несучи за це ніякої відповідальності. Точно так само, хто може пред'явити претензії, допустим, до приватного підприємця, якого є медіа свій центр, і він, якщо там випускає якусь, ну, не зовсім там брехливу, але не зовсім там правдиву інформацію. Якщо ж це комунальне підприємство, отут уже можуть і виконавчий комітет, і міська рада можуть визвати керівника і сказати, а чому неправдива інформація? Вони вже несуть більш відповідальність за подання правдивої інформації. Це дійсно так. Тому я рахую, знаєте, от я так думав, і думаю, навіть якби в нас до цього часу не було комунального підприємства медіа, то його потрібно, напевно, було б створити, якби його не було. Щоб воно було як альтернатива приватне. Приватне – це чудово, що є приватне, потрібно. Але, ну, на жаль, от, така ситуація, досить гостра ситуація в країні показала, що інформація в одних руках, медіапростір, тим більше це досить потужна зброя, яка може так перекрутити. Я підтримую як член бюджетної комісії, на бюджетній комісії, це медіа-центр. І під час голосування на сесіях я у частині депутатів, які за. И Людмила Ивановна сказала, что я отец газеты, отец студии «Тясмин», а Рада міська була як мати. Ну и поверьте, мне вот слушать вот это перетягивание канатов, мне просто неприятно. Я не понимаю вообще почему. А зачем я создал газету СМИ? Город живет, и он имеет массу материалов. Поэтому мы создали газету,
которая выходила на всю область. Так, Людмила Ивановна? Потому что некоторые не знают смысл «Смелый» до конца. Более того, в газете, если я могу ошибиться, на одного человека было 26-27 корреспондентов. Вдумайтесь. В студии «Тясмин» 9 или 8. Вы представляете, я вообще не завидую ей, как можно работать творчески в таком вот составе. Это первая часть. Вторая. Если я батько, а міська рада, которая должна его поддерживать, как міського голову, то газета должна быть кем? Чем? Рупором депутатов, прежде всего, рупором граждан города, предприятий города и так далее. Студия «Тясмин», она была создана с Черкасами, для того, чтобы можно было показывать и на Черкасы. И Черкас все знали, что делается в этом городе. Если город есть, он живет, то он должен финансировать. Да, я понимаю, есть сегодня другие законы. И тот закон, который вы сказали, Росдержавление, да, ну это прямой удар в спину местным органам власти. Потому что мы понимаем, что такое рыночные отношения, когда миллиардеры покупали не только газеты, покупали местную власть и так далее, и так далее. Ну что мне говорить вам за Молдавию, когда один владел всем Молдавии? Ну и что от этого, да? Поэтому, учитывая, что мэр сегодня действительно открыт, но у него нет поддержки, но это не скрывает в депутатском корпусе. Значит, плохо тогда депутаты понимают свою роль, что они избраны не от района, а они избраны квартальными комитетами, улицами, домами и так далее. Поэтому я категорически считаю, що міська рада, бюджетний комітет повинні розглянути пропозиції газети, какая она, коммунальная, частная, но есть закон, и включить в бюджет. Да, надо 2 человека добавить. Ну поверьте, мы живые люди, ну как можно работать? Я вам сказал 27 человек, а у нее 3 человека. Мы здесь родились. Разрушить очень просто. Поломать, разбыть, ну склеить, это, вы же понимаете, какая чашка склеенная, да? Поэтому для меня тройне обидно, если вот этот красивый, скажем, вид газеты с этим гербом, я его создавал, герб, создавал флаг, понимаете? Я могу назвать массу, и это мне все больно, если его перерисовать. Но за это проголосовала міська рада. Значить, щоб було все прозоро, так ми зробили по всім ветеранським осередкам, на підприємствах, на квартальних комітетах Марія Юсина закінчує моніторинг. Ось подали списки, значить, виходить 85% від ветеранського цього, значить, підписки Смілу і 15% виходить на Смілянські обрії. Те, що ветерани просять, ми так ту підписку зробимо згідно з їх завдань. Ми як громада, от ми прийшли, я думаю, що більшість ми прийшли сюди щиро від душі на підтримку колективу медіа-центру. І це надзвичайно важливий ресурс, щира підтримка. Ми повинні вчитися в умовах, коли ми не маємо адміністративного впливу, не маємо можливості прийняти рішення, яке обов'язково, але в демократичному суспільстві рішення ініціативних людей можуть бути набагато важливішим, ніж рішення посадової особи. Нам треба вчитися працювати в цих умовах і захищати наші інтереси. Вони захищаються внутрішньою впевненістю, раціональним підходом і так далі, так далі. Звичайно, от те, що ми обговорили зараз із певним символом, і Анатолій Борисович сказав, що це ж також імідж нашого міста, от газета «Сміла» і медіа-центр. На бюджетній комісії буде 2 рішення, да, 2 проекти рішення. Перше – про внесення в бюджет на 2020 рік, да, я розумію. Да, і друге рішення про дофінансування. Це 2 різні Голова рішення. бюджетної комісії Петро Іванович. Я просто до вас звертаюся як до міського голови, що ви теж маєте право голосу на комісію і можете бути присутніми і висловити своє відношення до комунального підприємства. Можна подякувати, що ви активні, що ви приймаєте участь в житті міста. І я також на цій сесії, на бюджетній комісії, мою позицію ви чули.
Не можна допустити, щоб був один, так би мовити, монополіст. Крім цього, на громадських діалогах порушили низку інших важливих для міста питань. Пропозиції щодо медіа-центру занесли у протокол зустрічі. Бюджетні комісії рекомендували підтримати дофінансування комунального підприємства «Медіа-центр» у 2019 році, а також проголосувати за програму підтримки цього підприємства на 2020 рік.